то назвемо його основа. То буде нам основа для всіх майбутніх кольорів. Щоб завжди мати готове під рукою і весь час не відкривати кришку, не набирати. То зручніше, коли воно буде в кульку. Отак набрав. Темно закривати. І все. І до відра більше не лізе. Відро більше не треба. Щоб менш було повітря. І повітря не було. Да. І так скотчем замотали і все. У нас є темне для роботи і є світле для тієї роботи. Таке як колдейки, щоб було. У мене є такий хоук до тинкування. Сорок на сто, на сорок. Знаєш? Я поняв. Така деска є, як я тинкую. То теж можеш то тим зробити, ні? Так. Лепій, бо там є тебе більше, 40 на 40.